Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білош. Ціна життя. Під Києвом бізнесмен замовив кіллерам убивство дружини та її доньки, що не поділило подружжя. Зелені на зелену енергетику. Чому дбати про екологію в Україні собі дорожче? І альтернативна енергетика безальтернативно дорога. Північний вітер на європейських берегах. Напередодні саміту у Біарріці Росію можуть повернути до Великої сімки. Що це означатиме для України? Пустилися берега. Чим завершився тритижневий дрейф судна із біженцями неподалік від Італії? І чому тисячі мігрантів переправляються небезпечним морем у ЄС? 12 завдань для нового уряду оголосили на останньому засіданні чинного Кабінету міністрів. Список пріоритетів окреслив Володимир Гройсман. Про що йшлося, дізнаємося від Юлії Жешко. Засідання Кабміну сьогодні особливе. Замість обговорення тем порядку денного, перераховували здобутки чиновників за останні кілька років. Ми від 2014 року, після Революції Гідності, проходимо дуже непростий і складний шлях. І тому нашим урядом була сформована абсолютно чітка програма дій, яка торкнулася багатьох сфер життя. Дуже красномовне, на легкості ведення бізнесу. Ми вийшли на 71 місце. Тобто ми піднялись на 41 позицію. Якщо наступний уряд зробить як мінімум те ж саме, що зробили ми, і підніметься ще на 41 позицію, ми війдемо в топ-30 країн світу по легкості ведення бізнесу. За словами прем'єра, і стабільний курс валюти, і зменшення національного боргу країни – заслуга саме урядовців. Наводячи приклади, голова уряду оперував винятково цифрами. Зокрема, запевнив, що за останні 3 роки валютні резерви країни збільшились майже на 10 мільярдів гривень. Але головним показником ефективності роботи Кабміну назвав зменшення рівня інфляції на третину. Ще один показник. Ми приймали казну, на ній було, ви пам'ятаєте, да? Яценюк прийняв казну 108 тисяч гривень в 2014 році, нам передав 90 мільярдів. Ми сьогодні передаємо казну з приблизно більше 130 мільярдів гривень. До того ж, чинний прем'єр дав настанову наступникові. Оголосив 12 пріоритетів, які новий очільник Кабінету міністрів та його підлеглі мають зберегти. Вони стосуються освіти, медицини, інфраструктури, обслуговування, соціальної політики, енергетичної галузі і навіть культури. Кожен міністр, кожне міністерство готує transition book, тобто фактично повноцінний матеріал, перехідний для свого наступника. І що ми вважаємо, як уряд, який працював, що ми вважаємо важливим продовжити для досягнення відповідних цілей. Окремо Гройсман виділив реформу з децентралізації. Назвав це своїм найбільшим досягненням на посаді. І вже на цьому до розмови долучилися слухачі. Окрема подяка щодо всіх промислових ініціатив, які ви пропонували ці роки, за створення Національного комітету промисловості. Важливо бути об'єктивним, справедливим і відзначити, що уряд зробив багато хорошого і прийняв багато правильних рішень. Зокрема, за словами Геруса, справедливі рішення стосувалися імпорту зрідженого газу та дизелю в обхід російського ринку. Мовляв, завдяки цьому ціни на паливо вже істотно знизились. Отже, після кількох подяк і великого звіту прем'єра, врешті перейшли до порядку денного. Я би хотіла, щоб додати до порядку денного пропозицію внести і прошу поставити на голосування проект постанови Кабінету міністрів України про утворення деяких казенних підприємств. Це про автономізацію державних лікарень. Йшлося про автономізацію державних закладів охорони здоров'я, щоб з 1 січня вони могли отримати збільшене фінансування. Пропозицію мали внести ще півроку тому. Та виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я вирішила зробити це саме зараз. Тому цю ініціативу переклали на послідовників. Підписати це рішення не можу, тому воно і не потрапило до порядку денного. Тому я і пропоную абсолютно конструктивну пропозицію. І передати наступному міністру для, як наша рекомендація, до впровадження. Така автономізація має відбутись з 1 січня 2020 року. Це не з 1 вересня. Те саме сталося з кількома наступними пропозиціями. Зокрема, проект постанови міністра соцполітики про боротьбу з тіньовою зайнятістю. Його на голосування теж не поставили. Мовляв, усі подальші рішення ухвалюватиме наступний голова уряду після перезавантаження Кабінету міністрів. Юлія Жешко та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».
Підписання газового транзитного договору із Росією – це першочергове завдання нової влади. Про це заявив народний депутат, співголова партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрій Бойко. Это основная задача, которая будет стоять у нового правительства, подписание нового контракта на транзит. Это очень важно для нашей страны, это ключевая проблема, которая сегодня должна быть решена в энергетической отрасли. Конкретных переговоров по заведению новых контрактов, по подписанию новых контрактов, по заведению газа напрямую, без посредников, удешевлению его, вот этого не было. Кроме того, безобразно затянули с подписанием нового контракта на транзит, и времени критически мало осталось. Українська сторона готова розпочати ремонт мосту у районі пункту пропуску Станиця Луганська. Про це у Фейсбуці повідомила прес-секретарка Леоніда Кучми Дарка Оліфер за результатами зустрічі трьохсторонньої контактної групи у Мінську. Вона зазначила, що на контрольованій території вже закінчили розмінування. Роботи розпочнуться, як тільки представники непідконтрольної території демонтують свій блокпост. Все буде відбуватися під контролем спостерігачів ОБСЄ. Крім того, продовжуються перемовини щодо звільнення полонених. Усі обіцянки від нової влади мають бути задокументовані. Такий підхід до роботи Верховної Ради нового скликання пропонує народний депутат Сергій Каплін. Він переконаний, що це допоможе мінімізувати популізм. Пропонує внести у документ показники розвитку країни, зокрема, прогнозовану динаміку зміни пенсій і заробітних плат. Яка динаміка збільшення заробітної плати протягом наступного року? Раз. Друге. Я хотів побачити зобов'язання нової коаліції переглянути прожитковий мінімум, щоб не за рахунок горба простої людини і кишені простої людини формувалися позитивні макроекономічні показники, а за рахунок росту економіки, збільшення валового внутрішнього продукту і створення нових робочих місць. І третє. Я хотів би побачити рівень мінімальної зарплати і мінімальної пенсії в нашій державі. Кадрові зміни в Одеській обласній раді, там визначалися із керівними посадами. Минулого тижня розгляд питання закінчився бійкою. Чи вдалося провести голосування сьогодні? Про це у наступному матеріалі. Цього разу без скандалів. Кадрові призначення Одеської облради відбулися без сварок і протистоянь. Першим заступником голови став Вадим Шкаровський, представник опозиційної платформи «За життя». Його кандидатуру запропонував обласний голова Анатолій Урбанський. Обирали таємним голосуванням. Зараз я вважаю, що устранили таку соціальну несправедливість, коли опозиція була не представлена абсолютно в органах влади, особливо в Одеському обласному совєті, невзирая на то, что наша фракция является самой большой, самой крупной. Мы набрали наибольшее количество голосов на прошлых местных выборах. Поэтому я понимаю эту ответственность. И я думаю, что мы еще не будет стыдно за нас и за то, что люди нам доверили. Вадим Николаевич Шкаровский все последнее время был одним из лидеров нашей политической силы в областном совете. Я очень рад, что возобладал разум среди тех депутатов других фракций, кто нас поддержал. Есть много там инсинуаций в отношении каких-то там договорников. На самом деле, я считаю, что в данной ситуации каждая политическая сила преследовала прагматично свои интересы. И интересы нашей политической силы состоят в том, чтобы защищать интересы наших избирателей, а делать это из президиума обласного совета значительно легче. Сам Анатолій Урбанський з Одеської обласної ради переходить до Верховної, тому його повноваження голови припинили достроково і одразу призначили нового очільника. Ним став Сергій Паращенко від БПП. Всім огромне спасибо. Я сподіваюся і далі в цьому сесійному залі будуть робитися акценти на хозяйственну життя і на хозяйственні проблеми нашої Одеської області. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. Неухильно дотримуйтесь Конституції України. Нагадаю, минулої сесії депутатам не вдалося порозумітися щодо кадрових питань в облраді. Тоді президія була заблокована, дійшло до бійки і навіть розтрощили мікрофон. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.
Справу із можливим арештом Дмитра Вовка, це винахідник формули «Роттердам плюс», якого Солом'янський суд постановив залишити на волі, ще не завершена. Правоохоронці звинувачують колишнього голову НКРКП, я нагадаю, у оборудках на десятки мільярдів гривень. Тож проситимуть суд вищої інстанції заарештувати Вовка. Спеціалізована антикорупційна прокуратура подаватиме апеляцію і знову вимагатиме взяти під варту колишнього очільника НКРКП Дмитра Вовка. Чиновника, автора формули «Роттердам плюс», САП підозрює в корупційних оборудках із вугіллям і в тому, що він завдав шкоди державі на 18 мільярдів гривень. Сам Вовк зараз перебуває за кордоном, наймовірніше у Франції, і повертатися в Україну наміру немає. За словами експертів, ця справа, як і кожен гучний антикорупційний процес в Україні, значно заполітизована, особливо після останніх заяв представника президента Андрія Героса щодо формули «Роттердам плюс». Але той факт, що Дмитро Вовк уникає спілкування зі слідчими, тільки шкодить встановленню істини. Я думаю, що воно буде розвалюватися, ця справа, саме через те, що не знаю, з якої причини, там, чи є там, чи була корупція, чи не була, це повинно з'ясовувати слідство, але це дало великий аргумент адвокатам для того, щоб припинити взагалі розслідування цієї справи. Варто було б все-таки для відкритості процесу повернутися в Україну і пройти весь процес кримінальної справи, так як це роблять його колеги. От, зокрема, Володимир Євдокімов, якому було першому оголошено підозру, який навіть був затриманий і одну добу провів у слідчому ізоляторі, перш ніж його було випущено під заставу. Тому ховатися від слідства точно не варто. Але й повертатися, ну це його особисте рішення, особиста його справа, чи співпрацювати зі слідством, чи ні. Розраховувати вартість вугілля за формулою «Роттердам плюс» українські теплоелектростанції почали у 2016-му. За нею вартість вугілля визначалася за середньою ціною у портах Амстердам, Роттердам, Антверпен, плюс доправлення в Україну. За роттердамським тарифом ТЕС отримали близько 25 мільйонів тонн вугілля. Проте УНАП і САП наголошують, із Нідерландів імпортували лише 0,5% цього палива, решту купували в Україні. Тариф при цьому не змінювався і включав вартість доставки з-за кордону. Наразі у САП є 5 робочих днів для подання апеляції щодо взяття під варту колишнього голови НКРКП Дмитра Вовка. Аварія на Дніпропетровщині. У Кривому Розі стався витік газу у трубі. Це спричинило пожежу. Уже третю добу газовики намагаються ліквідувати аварію. Більше про ситуацію у місті у матеріалі. Аварія сталася на газопроводі. Прокладений ще у 60-ті роки, він проходить територію промислового підприємства «ArcelorMittal Кривий Ріг». У газорозподільній компанії кажуть, наймовірніше, під 30-метровим шаром шлаку стався витік газу, а 19 серпня виникло займання. Причини наразі невідомі. На місце виїжджали пожежники та газовики. Кажуть, головна проблема в ліквідації – труба пролягає під кількаметровим завалом. Дістатися до неї неможливо. Аби уникнути катастрофи та повного відключення населення, у Криворіжгазі вирішили екстрено під'єднати іншу газорозподільну станцію. Тимчасово без блакитного палива залишилося село Ілліча та кілька підприємств. Зараз у Криворіжгазі цілодобово працюють аварійні бригади, аби вже у суботу відновити газопостачання. Ремонтна бригада проводить підготовительні роботи по підготовці шарових газових кранів діаметром 500 мм для установки на газопровод високого давлення діаметром 500 мм для відключення аварійного участка газопроводу. Это позволит, в свою очередь, провести работы и сделать своевременное переключение для обеспечения населения города природным газом. Перепідключення споживачів до іншої газорозподільної станції – це лише тимчасове вирішення проблеми, зізнаються у Криворіжгазі. Технічні параметри системи газогону не розраховані на такі навантаження, тож проблем не уникнути вже під час опалювального сезону. Через аварію на газогоні у міськраді Кривого Рогу зібрали екстрене засідання. За словами голови правління Криворіжгазу Віталія Колесника, єдине вирішення проблеми – запустити резервний газопровід, але він потребує відновлення. Зараз єдиний варіант срочно встановити цей газопровід, ми за свій счет його не зможемо. У нас одна із самих низьких зарплат роботників в місті, в отраслі, в цілому по промисловості. Причина цього є несправедливий занижений тариф на розподілення природного газу, який по всім подобним підприємствам держиться вже на протязі багатьох років. Ми працюємо з огромним убитком і такая ситуация – это первый звоночек того, что на территории нашего государства не урегулирован этот вопрос –
И подобная, а может быть и более масштабная ситуация может произойти в любом населенном пункте страны. Поэтому мы призываем руководство страны решить вопрос с тарифом по газораспределительным предприятиям. Через брак фінансування компанія не має можливості проводити і своєчасний ремонт старих мереж. А це призводить до витоків та аварійних ситуацій. У Криворіжгазі додають, тариф не змінювався більш ніж 3 роки. Сьогодні він покриває лише 60% витрат підприємства. І це без ліквідації аварій. Нині 30% газогонів потребують планових ремонтів, коштів на які у Криворіжгазу немає. Компанія ArcelorMittal Кривий Ріг, через виробничі території якої проходить і аварійний, і резервний газопроводи, готова відновити труби власним коштом. Попередньо роботи оцінили у 10 мільйонів. Руководство компании на данный момент приняло решение его восстановить. Мы это будем делать. Этапы работ будут разделены на 2. Значит, единственный момент, который я хочу сакцентировать внимание, что основная цель первого этапа работ – это подача природного газа до отопительного сезона. До 1 жовтня ArcelorMittal Кривий Ріг обіцяє відновити резервний газопровід. Лише після цього Криворіжгаз зможе провести запуск блакитного палива та почати підготовку до опалювального сезону. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Теплі кредити. В Україні запрацювала нова програма модернізації житла. Відтепер ОСББ зможуть отримувати гроші на утеплення будинків від Державного фонду енергоефективності. Сьогодні там уклали угоду про фінансування з Укргазбанком. Документ підписали за участю міністра регіонального розвитку та ЖКХ Геннадія Зубка. Ця програма дозволить брати дешеві кредити на оновлення будинків і території, а держава компенсуватиме майже половину вартості всього ремонту. Модернізація житлового сектору у нас сьогодні потребує дійсно великих зрушень. І якщо порахувати всі багатоповерхові будинки в Україні, то я думаю, це приблизно 165 тисяч будинків. А якщо порахувати тих, яких повинні модернізувати, то це приблизно десь до 100-110 тисяч, які сьогодні потребують такої модернізації. І для нас є дуже важливим, що сьогодні 33 тисячі ОСББ вже створені, вони чекають інструментів підтримки держави. Саме фонд повинен надати не тільки фінансову підтримку, а фінансова підтримка вона буде складатися в 40-50% саме компенсації всіх робіт, як і будівельних матеріалів, і проведення сервісних робіт, і інженерного обладнання. Безплатна ID-картка для кожного українця. Чи може держава у смартфоні стати реальністю? Проєкт електронних документів і IT-систем бачив Даніїл Снісар. На технологічне шоу «Електронна Україна» сьогодні з'їхалися вчені та промисловці у галузі розробки і запровадження цифрового документообігу з різних куточків країни. Усі компанії входять до складу найбільшої у світі інноваційної групи, яка впроваджує технології цифрових ідентифікаційних документів у різних країнах. Для мене дуже важливо зазначити, що Industrial Innovation Group створила унікальну команду українських професіоналів та вчених. Це саме спільні зусилля цієї команди привели до створення високотехнологічної індустрії захисної поліграфії з повним циклом виробництва та впровадження. Мету українські науковці поставили вельми амбітну. Сьогодні заявили про готовність у рекордно короткий термін створити в Україні систему електронної держави. Коли люди отримують карточку, услуги начинают лавинообразно развиваться. То есть, когда все охвачены, сейчас у нас 3,2 миллиона граждан имеют идентификационную электронную карту. Но начинает все это работать, когда охвачены все идентификации. Нужно каким-то образом идентифицировать всех граждан. Не работает, когда идентифицировано только 3 миллиона. Не работает, когда введена только е-малятка. Это все не работает. Это работает сегментарно. На думку технологів, Україна має усі можливості для забезпечення цифровими документами майже 100% громадян у найкоротші терміни. Аби було бажання, кажуть науковці. Дане мероприятие призвано показати українській общественности, в тому числі технологічної, технічної, возможності українських предприятий в обеспечении базиса для электронного правительства. Мы в Украине имеем достаточное количество предприятий, которые организованы в некую технологическую цепочку, обеспечивающую полный цикл. Цель сегодняшнего мероприятия – показать, что цикл производства может быть начат и закончен на Украине без закупки дополнительных каких-то
комплектующих, чужих знаний, программного обеспечения и так далее. Унікальні можливості фахівці вирішили продемонструвати глядачам просто у залі. Проект цифрової ідентифікації у виробництві вже налагоджений. Для отримання громадянином відразу кількох документів знадобилося усього 10 хвилин. І це враховуючи технічну роботу. Це тільки початок. Базова первична ідентифікація дає можливість наступного шагу. А следующий шаг – это Mobile ID, которая, соответственно, даст уже большее удобство граждан в некоторых сферах жизни. Фахівці кажуть, необхідно розпочати з базових документів. Тоді українці зможуть оформити одночасно ID-картку, посвідчення водія, закордонний паспорт і технічний паспорт на авто. І головне – готові робити це для громадян безкоштовно. Даніл Снісар, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Набуває обертів скандал довкола найбільшого у Східній Європі ринку. Харківський Барбашово знову опинився у центрі рейдерських атак. Подробиці далі. Рейдерським захопленням назвали на харківському ринку Барбашова сьогоднішнє рішення сесії міськради. Влада міста перейменувала комунальне підприємство «Харківпаливо» на міський торгівельний ринок. Це робиться, кажуть в адміністрації ринку, для подальшого переведення землі торгового центру Барбашова у комунальну власність. Міська влада вже рік як намагається захопити землі найбільшого у Східній Європі торгового майданчика. І сьогодні, схоже, намагається легалізувати свої дії. Спершу, кажуть на ринку, мерія підтримувала підприємців, які нібито потребували захисту. Насправді ж, незадоволені – це невелика групка комерсантів, які не виконують зобов'язань по договорах і не оплачують електроенергію та вивіз сміття. Внаслідок спровокованого протистояння рахунки в ринку тільки виросли. Додалися й витрати на посилену охорону. Це призвело до відвертих сутичок. Наразі ж міська влада намагається перевести землі під ринком у комунальну власність, а фактично забрати собі. Насправді, кажуть в адміністрації торгівельного центру, ніякого конфлікту немає. Хто хоче, той торгує, сплачуючи податки. А міську владу цікавить вже добре розкручений бренд, який створювали 20 років. І торговий майданчик, на якому працює декілька тисяч харків'ян, які створюють собі та іншим робочі місця і годують свої сім'ї. Кохання, гроші та кулі. Правоохоронці запобігли замовному вбивству під Києвом. Чому чоловік хотів позбутися колишньої дружини та її доньки? З'ясовували наші кореспонденти. У Броварах зникли мати й донька. Цими заголовками рясніли соцмережі та інтернет-видання. Про зникнення Надії Головач та її 31-річної дочки Юлії правоохоронцям повідомив цивільний чоловік Юлії. Уже через день покинутий ними в лісі автомобіль знайшли поліцейські. У ньому були тільки документи і особисті речі власниці. І ось учора силовики повідомили – жінок вбито. Однак вбивство виявилося інсценуванням, за яким була ціла спецоперація правоохоронців. Олександр Головач, броварський бізнесмен, вирішив позбутися колишньої, щоб не ділити майно. Він знав, що невдовзі має бути рішення суду, і воно швидше за все буде не на його користь, а на користь дружини і її дочки. Відповідно, він вирішив замовити умисне вбивство цих двох жінок. Таким чином, мабуть, хотів себе убезпечити від втрати якоїсь частки свого майна. У пошуках убивці чоловік вийшов на, так би мовити, агента правоохоронців, який і повідомив про плани силовикам. Для попередження особливо тяжкого злочину оперативники СБУ вивели посередника на умовного кілера та надали йому докази виконання завдання. Тобто було проведено контроль за вчиненням злочину і здійснено імітацію вбивства. Злочин чоловік планував разом із своєю вже третьою дружиною та спільними знайомими жертви, кажуть правоохоронці. Олександра Головача взяли на гарячому під час оплати вбивства, коли кілер показував змонтовані фотодокази. Він звернувся до одного чоловіка, який нібито мав би йому знайти людину, яка виконує це умисне вбивство. Відповідно, правоохоронцям стало відомо про цей факт. Затримані четверо осіб. Вони не були виконавцями, вони були організаторами замовного вбивства і вони фактично проплатили. Саме спільний бізнес і гроші, які не поділило подружжя, підштовхнули чоловіка замовити вбивство колишньої дружини та падчерки, яку той виховував з 5 років, упевнені поліції. У власності Олександра промислово-будівельна компанія, авіабудівельні виробництва монопланів та ось цей спортивно-розважальний комплекс у Броварах, який Олександр намагався знести екскаватором. Кілька разів Надія повідомляла і про підпалювання її машини. Тепер чоловікові та його спільникам загрожує довічне ув'язнення. Ірина Багай, Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер». Драконівські заходи безпеки. 13 тисяч правоохоронців на 5 тисяч запрошених. Французьке місто Біарріц готується до саміту Великої Сімки. Про особливості цьогорічного зібрання розкаже Олена Зоріна.
Готель «Дюпале» на березі Атлантичного океану. Саме тут цими вихідними зустрінуться лідери Франції, Німеччини, Великої Британії, Канади, Італії, Японії та Сполучених Штатів. Курорт на цей час буде закритим. Прохід і проїзд до центру лише за спецперепустками. А аеропорт і вокзал працюватимуть виключно для учасників саміту. Схоже, протести жовтих жилетів не пройшли дарма. Французька влада з них винесла неабиякий урок. Поліцейські, жандарми, спецпризначенці, навіть армія з усієї країни. А ще дрони і системи, що відстежуватимуть ворожі безпілотники. Всі вони в дні проведення саміту забезпечуватимуть спокій високих гостей. Ми не збираємося якось обмежувати свободу висловлювання, переконань та опозицію. Контрсамент запланований у французькому Андаї та іспанському місті Ірун. Він має відбуватися вільно, за добре організованих заходів безпеки і згідно з дотриманням громадського порядку. Французькі та іспанські поліцейські мобілізовані задля цієї мети. Камери для протестувальників, як і адвокати, теж на поготові. 70 захисників постійно чергуватимуть у сусідньому містечку Байоне. Готові працювати 24 години. Для них навіть невеличкий хостел спорудили. Протестувальники теж почали збиратися поблизу Біарріца. За 20 кілометрів на південь від міста навіть свій табір розбили. Марш антиглобалістів запланований на цю суботу, в день відкриття саміту. Ми будуємо тут інфраструктуру для 5 тисяч осіб, але якщо людей буде більше, зможемо розширитися до 10 тисяч. Ми не боїмося, бо здатні себе захистити. Боротьба з глобальною нерівністю – саме таку тему обрав цьогорічний господар саміту французький президент Еммануель Макрон. Однак на перший план можуть вийти геть інші питання – можливої глобальної рецесії та гальмування економічного зростання. Звісно, говоритимуть і про безпеку, ядерну програму Ірана, випробування балістичних ракет у Північній Кореї. Примітно, що теми зустрічі вибудовані так, аби не повторився минулорічний скандал, коли американський президент передчасно залишив саміт. Аналітики кажуть, лідери шести країн навпаки намагатимуться здобути прихильність Трампа. Приміром, Німеччина у питанні внесків до НАТО, а Велика Британія щодо підтримки в питанні Брекзиту. Та попри це, хеппі-енду може й не статися, експерти кажуть, через різні позиції щодо сфери торгівлі саміт, схоже, буде без фінальної заяви учасників. Олена Зоріна, Євгеній Камінський. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». І ще одним каменем спотикання на саміті Великої Сімки може стати питання повернення до її складу Росії. Цю ідею підтримують президенти Франції та США. Усі подробиці у Вашингтоні дізнавався Дмитро Онопченко. Про своє бачення питання Дональд Трамп напередодні сказав доволі чітко. Він підтримує повернення Росії, якщо хтось з європейських партнерів запропонує. Думаю, доцільніше, якби Росія була там. Це має бути G8, тому що багато питань, які ми обговорюємо, пов'язані з Російською Федерацією. Безумовно, вважаю, що це знову могла би бути Велика Вісімка. І якби хтось виступив із такою пропозицією, я би до цього поставився схвально. Про кого йдеться, теж зрозуміло. За даними CNN, цей хтось – Еммануель Макрон. Це Макрон порекомендував запросити Росію приєднатися наступного року, а Трамп погодився, поінформувало моє джерело. Повідомила в Твіттері спецкор CNN з питань національної безпеки Кайлі Етвуд. Вона ж називає терміни. Нібито все має статися наприкінці літа або на початку осені 2020-го, коли Сполучені Штати прийматимуть саміт Великої Сімки. Де саме все відбуватиметься, поки не визначили, але за неофіційною інформацією з Білого Дому, Трамп хотів би розмістити колег президентів у гольф-клубі National Doral в Майамі, який йому ж і належить, і запросити Путіна. Вперше із 2014 року, коли Росію попросили із Великої Вісімки після анексії Криму. І за даними американських ЗМІ, все це відбуватиметься з ініціативи Франції. За даними Reuters, на першій же сесії цього саміту G7 саме Макрон налаштований обговорити повернення туди Росії і пов'язуватиме це питання із ситуацією в Україні. Джерело у французькому МЗС пояснили агентству. Для цього, мовляв, необхідні, цитую, «обставини, що сприяють прогресу». Але про що саме йдеться, які умови, не розголошують. Але чи можна говорити, що це вже вирішене питання? Точно ні. Рік тому перед канадським самітом Сімки Трамп теж заявляв, мовляв, Росію треба повернути за стіл переговорів. Але тоді його однозначно підтримала тільки Італія. Категорично проти були і Лондон, і Берлін. Ангела Меркель навіть публічно заявила, Росію не можна повертати, поки не буде прогресу у виконанні мінських домовленостей. І поки його немає, і говорити нема про що.
Але незрозуміло, як поведуться європейські політики цього разу, коли повернення Росії лобіює тепер уже Париж. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ановченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Проти повернення Росії до складу Великої сімки уже виступили у Берліні. Таку позицію висловив речник німецького уряду Штефан Зайберт. Він нагадав, що Москву виключили із G7 через анексію Криму та агресію на сході України. Оскільки змін на цьому напрямку немає, про більш активну участь Росії говорити зарано. Дорога зелена енергетика. Чому альтернативні джерела енергії в Україні дорогі? І як турбуватися про екологію, не порушуючи закон? Про це після реклами. Триває розслідування вбивства 34-річного військовика Юрія Булата у Славутичі. Сьогодні суд розглядав запобіжний захід для трьох підозрюваних. Про історію, що збурила ціле місто, розповість Ірина Зорова. Розова. Трагедія сталася рівно місяць тому. Біля одного з місцевих кафе розпочалася бійка, що скінчилася кривавою різаниною. Троє хлопців з кулаками напали на колишнього військового 34-річного Юрія Булата. Урешті один із нападників дістав ніж і перерізав Юрію горло. Просто підбіжав чоловік і почав драку. От без якихось предварительних там діалогів, криків предупредительних, нічого такого не було. Закрили рану пальцем, пытался делать ему искусственное дыхание, придержать кровь, но это все было бесполезно. Нападники – місцеві жителі Дмитро Рибак, Арман Хачатрян і Євген Стаханов. Усе зафіксували камери відеоспостереження. Чоловіків затримали того ж дня. Суд одразу взяв нападників під арешт, а Стаханову дали можливість вийти під заставу. І з таким рішенням категорично не погодилися прокурори і захисники загиблого. На наше переконання, якщо особа підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину, за який передбачено максимальне покарання у вигляді довічного позбавлення волі, в даному випадку наше переконання, суддя зобов'язана була обрати запобіжний захід без можливості внесення застави. Саме 22-річний Євген Стаханов, згідно з висновком експерта і показанням свідки, завдав смертельне поранення загиблому, перерізав горло. Проте адвокат хлопця каже, вбивати не хотів, просто розгубився. Він застосував, на мою думку, застосував цей ніж для самозахисту. І перед заподіянням удару він його продемонстрував для того, щоб припинити цю бійку. Потерпілий, звичайно, бачив, що цей ніж у нього є. І він не припинив цю бійку, не втік від Стаханова, який був з ножем. А він продовжив її. Адвокат другого підозрюваного, 24-річного Дмитра Рибака, з журналістами спілкується неохоче. І з арештом свого підзахисного теж не погоджується. Каже, хлопець не винуватий. Хоча на відеозаписах чітко видно, саме він почав бійку. Людина стоїть поряд з конфліктуючим і нічого не робить. І за що зараз перебуває під вартою? Рибаку повідомлено про підозру, ваша честь. Пункт 7 частини 2 статті 115 довічно позбавлення волі за те, що він просто стояв. Арман Хачатрян свій арешт спробує оскаржити 12 вересня. За словами місцевих жителів, він і його брат Артем не вперше фігурують у лиходійствах. Сьогодні суд скасував можливість вийти під заставу Євгенові Стаханову. Дмитру Рибаку в апеляційній скарзі відмовили. За ґратами вони сидітимуть щонайменше до 18 вересня. Якщо їх провину доведуть, максимальний термін, який загрожує хлопцям – довічне ув'язнення. Ірина Розова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Зелена енергетика. Дедалі більше українців переходять на альтернативні джерела енергії. Відмову від традиційних вугілля та газу вважають способом економії. Утім, заощаджувати таким чином справа не з дешевих. Подробиці від Богдана Вербицького. Я розумію, що мені цей дім буде обходитися в 0 гривень, 0 копійок. Повна енергонезалежність та ще й можливість заробити. Будинок із власною електростанцією поки що рідкість. Підприємець Артем вихваляється своїм майбутнім помешканням. От можна побачити, як включається світ. А ще подавання води та автономна система опалення. Усе завдяки сонячним панелям на даху. Чоловік планує встановити станцію потужністю 30 кВт. Щоправда, таке задоволення не дешеве. Весь проєкт на сьогоднішній день мені обійдеться в районі 22 тисяч доларів. Чистая прибыль от такой станции будет составлять в районе 4,5 тысяч долларов. Окупаемость, я просчитывал, у меня будет до 5 лет. Я еще лет 5 смогу получать прибыль по зеленому тарифу.
Простою мовою, Артем планує продавати державі надлишкову електроенергію і на цьому заробляти. Та експерти пояснюють, від цього не слід очікувати багато. Технічна життя, продовжительність життя сонячної електростанції 10 років. Тобто ви в кращому випадку будете закривати всі свої проблеми там в течение літнього періоду. Ну там при хорошій погоді, починає там з середини апреля, условно говоря, і, можливо, там до середини октября. Якщо ж Артемій заробить 4 тисячі доларів за рік, то сплатити ці гроші змусять звичайних українців, наголошують експерти. А кіловат зеленого тарифу майже 5 гривень, тобто втричі вищий, ніж віддають зараз споживачі. Це був один із центрових питань, коли взагалі вводили ринок електроенергії. Тобто хто буде покривати зелений тариф? Спочатку це справу положили на промисловість. Щоб промисловість компенсувала, ну, як завжди у нас. Слідуючий шаг – це буде підвищення тарифів для населення. Вихід експерти вбачають у будівництві цілих енергонезалежних сіл, за прикладом Європи. Хтось мав почати це робити. Чому б не ми? Якщо ми перші, то це ж чудово. Фельдхайм – невеличке селище під Берліном. Один із тутешніх жителів захопився вивченням альтернативних джерел енергії і запропонував мерові встановити кілька вітряків. Зараз їх вже цілий парк – 55. На надлишку енергії селяни заробляють, мають і автономну систему опалення. Бачите отой контейнер? У нас ще є котел, який працює на відходах деревини. Ми вмикаємо його тільки, якщо біогазова установка не виробляє достатньо тепла. Сировину збираємо в лісі, він тут неподалік. Німецька реальність поки що для України – фантастика. Наша держава лише на шляху до розвитку альтернативних ресурсів і енергоефективності. Наприклад, поширеним у Європі паливом у нас ще нехтують. Це сміття. На жаль, в Україні 93% твердих побутових відходів вивозиться на сміттєзвалища. А в Швеції, наприклад, на полігони вивозиться лише 1%. Відчуваєте різницю? Ще відчутнішою є ціна питання. Строїтельство мусоросжигающего завода составляє 40 мільйонів доларів, стоїть 40 мільйонів доларів. Значить, ці 40 мільйонів доларів, якщо вони проінвестовані, да, інвестор захоче отримати назад. За счет чого можна отримати ці 40 мільйонів доларів назад? За счет тарифа на вивоз мусора. Тож нестандартно економити на комуналці справа не дешева, тому більшість українців просто намагаються споживати менше енергії. Поле теплої води ділимо на бойлері. От зараз теж муж цей бойлер, ну як-то, утром виключає на половину, вечором включає. Тетяна Георгіївна живе з чоловіком у Хрущівці. Каже, будинок не утеплювали, немає коштів. Без допомоги доньки сплатити за комуналку, особливо взимку, неможливо. Опалення це взагалі було. В минулому році це непомірна ціна. 3000, где-то, ну, 2900, вот так вот. Это все уже, и оплата, и отопление, и все такое. Ну, а скільки у вас пенсія? 2400. І у мужа стільки ж. Тож поки що кожен відповідає за свої рахунки сам. І зменшення сум у платіжках залежить від збільшення інвестицій у власну оселю. Богдан Вербицький, В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал Інтер. Понад 500 тисяч українців щороку потребують госпісної допомоги. У першу чергу це онкохворі. В Україні таких установ небагато. Новий госпіс будують на Одещині. Коли він запрацює, дивіться далі. Свіже повітря і мальовничі краєвиди подалі від міської метушні. У селі Маринівка на Одещині неподалік від Лиману вже третій рік на території монастиря будують госпіс. Госпісна допомога – це допомога онкологічним хворим, яка не зв'язана з лікуванням самого онкологічного захворювання. Це зв'язано з лікуванням болезненного стану, яке викликає наше захворювання. А іменно, це поліорганна недостатність, виражені болі, тобто уход. Зняття болі, духовна підтримка, в якій ці пацієнти так нуждаються. Щороку госпісної допомоги лише в Одеській області потребують близько 4 тисяч онкохворих. Але єдиний в Україні державний госпіс працює у Києві. Кілька років тому представники Одеської єпархії Української православної церкви разом із лікарями та медсестрами ініціювали створення такого закладу. Реалізовувати почали за підтримки митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела. Це такий перший в Україні православний центр госпісної та паліативної допомоги. Він стане таким прикладом об'єднання зусиль православної церкви та медицини в області допомоги онкохворим. Ми віримо, що в найближчі часи зможемо реалізувати цей проект, але тут повинна бути підтримка, як казав наш головний онколог, це повинна бути
підтримка всіх верств населення. І суспільство, і медицина, і засоби масової інформації. У 2017-му єпархія придбала у селі недобудову. Уже зробили дах, відремонтували фасад і провели необхідні комунікації. Наразі переплановують приміщення і облагороджують довколишню територію. Це кабінети загальної медичної практики. Ось там, в кінці нашого приміщення, буде знаходитись каплиця. Существуюче здання, яке знаходилось в селі Маріновка, було жилове назначення. Это типовая конструкция панельная. Перед нами была поставлена задача приспособить это здание под хоспис. Это, будем говорить, полный пакет кабинетов по строительным нормам и санитарным нормам, которые должны быть для такого рода учреждений. А по больным будет палат порядка на 34 человека. Послуги будуть безоплатними. Заклад планували відкрити наступного року, але будівництво загальмувало фінансове питання. Уже витратили більше 12 мільйонів гривень, але це лише половина від необхідного. Усі роботи виконують за рахунок Одеської єпархії УПЦ і пожертв. Тож ініціатори будівництва просять допомоги у благодійників. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Омріяний берег. Біженці, які майже 3 тижні чекали на кораблі у морі, врешті зійшли на італійський берег. Чому країна не хотіла приймати судно і як вирішити кризу мігрантів, пропонує Берлін. Тетяна Логунова розкаже. Обійми, аплодисменти, пісні. На борту судна Open Arms – справжнє свято. Його пасажири, врятовані у Середземному морі біженці, щойно дізналися, вони скоро зійдуть на берег. Італійська прокуратура ухвалила рішення заарештувати корабель і негайно евакуювати мігрантів. А отже, судно може зайти у порт острова Лампедуза. І ось нарешті берег. Під наглядом карабінерів корабель залишають 83 мігранти. Деякі через травми і слабкість не можуть йти без сторонньої допомоги. До себе врятованих людей заберуть Німеччина, Португалія, Люксембург, Іспанія та Франція. Судно Open Arms, яке належить іспанській благодійній неурядовій організації, дрейфувало біля берегів Італії 19 днів. Разом із людьми, яких команда врятувала у Середземному морі ще на початку серпня. Атмосфера на борту щодень ставала дедалі критичнішою. Біженці настільки психічно виснажилися, що почали без рятувальних жилетів стрибати у воду, сподіваючись самотужки дістатися берега. Майже 3 тижні Італія відмовлялася приймати корабель, попри те, що кілька європейських країн зголосилися забрати до себе врятованих біженців. Врешті-решт, кілька днів тому свій порт запропонувала Іспанія. Але на цей раз відмовився вже екіпаж Open Arms. Мовляв, пасажири просто не витримають ще однієї подорожі в таких умовах. Тоді офіційний Мадрид направив до берегів Італії корабель берегової охорони, щоб він забрав мігрантів на Майорку. Судно мало прибути завтра. Ми вирішили втрутитися, тому що маємо справу з надзвичайною гуманітарною ситуацією. Це драма. Іспанія, країна, що завжди проявляє солідарність, не може не помічати її. Ми наголошуємо на необхідності політичного вирішення цього питання, адже воно стосується усього Європейського Союзу. Міграційна криза триває в ЄС вже 4-й рік. Вона почалася після загострення подій на Близькому Сході. З того часу до Євросоюзу прибули кілька мільйонів мігрантів. Частина переправляються морем, сотні гинуть, так і не діставшись берега. Порятунком людей у морі займалася державна місія ЄС «Софія». Утім, навесні програму згорнули, адже країни Євросоюзу не змогли домовитися, хто обратиме скільки мігрантів. Тепер Берлін пропонує знову створити подібну державну програму. Втім, чи погодяться партнери, поки невідомо. Досі не знайдено компромісу і в питанні загальних квот на прийом біженців, які прибувають до Євросоюзу. Країни Східної Європи виступають категорично проти їх введення. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Чому у Флориді раділи потужному вибуху, у якій країні клонували кота і як у Бангкоку борються зі зміями? Про це та більше у нашому огляді. Видовищний вибух. В американській Флориді потужною вибухівкою знесли величезний паркінг аеропорту. За лічені секунди конструкція впала, як картковий будинок, і потонула у хмарах пилу. Демонтаж проводили уночі. Усіх працівників і відвідувачів евакуювали з небезпечної зони. Автостоянку знищили, щоб звільнити місце для майбутньої реконструкції летовища.
А от у австралійському Брисбені намагаються знищити бджіл. У одному з будинків на околицях міста уселилися 60 тисяч комах. За 10 місяців вони встигли зробити 50 кілограмів медових стільників. Про смугастих співмешканців господарка дому знала. Утім, вони її зовсім не турбували. Та коли домашня пасіка почала розростатися, покликала на допомогу професійного пасічника. Він обережно евакуював бджіл на свою ферму. Соти зі стелі зрізав, а мед сідив у банки. А от у Бангкоку борються зі зміями. У тамтешніх рятувальників з'явилася нова спеціальність – приборкувача плазунів. Адже через рептилії їм доводиться виїжджати на виклики значно частіше, ніж, приміром, на пожежі. Лише торік зафіксували близько 37 тисяч таких звернень. Справжній корифей боротьби із плазунами – 50-річний рятувальник Пініо Пак Пініо. Він кілька разів на день має справу з величезними пітонами та отруйними кобрами. Тим часом у Китаї вперше клонували кота. Британське кошеня – наймення Часник, копія померлого улюбленця, клонувати якого попросив власник. Тваринка з'явилася на світ місяць тому в приватній біотехнологічній корпорації, розташованій у місті Ганчжоу. Науковці заявляють, на вигляд клон точнісінько як той, у якого взяли ДНК, та характер має інший. Корпорація націлена комерціалізувати клонування домашніх тварин. Послуга коштуватиме близько 35 тисяч доларів. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.